Привіт, мої хороші! Вітаю вас на уроці мистецтва. Переглянула ваших котиків. Ви великі молодці. Ви зробили всі дуже гарні роботи. Ну, звісно, той, хто мені скинув. На решту робіт я ще чекаю. Отож, сьогодні ми будемо робити аплікацію, як я і обіцяла. Я запаслася ватою, клеєм, взяла кольоровий аркуш. В мене він такий жовтуватий. Трішки фарби, яка нам з вами знадобиться. На початку я намалюю гілочку. Для цього мені потрібен коричневий, трішки чорного додам. І будемо з вами робити красу. Так, трішечки чорного. Отак. Можемо починати з вами працювати. Беру пензлик, не дуже грубий, десь приблизно ось такий. Зараз покажу вам. Ось. Так, беру чорний, трішки змішую. У мене вийшло світло-коричневий, тому мені знадобився чорний. І малюю мою гілочку. Починаю звідси. Ось так. Провожу донизу. Можу взяти ще трішки світло-коричневого. Ось так. Ось так. Зверніть увагу. Чим ближче до закінчення, до завершення моєї гілочки донизу, тобто вона стає грубшою. Чому? Тому що там, де вона буде входити в дерево, вона буде найгрубша. Ось так. І довожу донизу. Я використовую фарби. Було б добре, щоб і ви використали фарби, тоді воно буде цікавіше. Але якщо ви наразі не маєте такої можливості, то можна обрати фломастери, наприклад. Так, тут моя гілочка мала би входити в дерево. І ось тут буде моє дерево. Мені знадобиться ще зараз чорний, але наразі вам покажу, як це дерево мало виглядати. Так? Ось тут. І ось це все ми маємо замалювати з вами темно-коричневим. Беру ще фарби. Чорний і коричневий собі замальовую. У мене аркуш такого паперу структурованого, і він одразу буде виглядати як кора. Тому ви собі зможете зробити для того, щоб вигляд мало, ваше дерево мало вигляд кори, ви собі зможете намалювати орнамент. Але це вже в кінці, коли добре висохне фарба. Так, мої хороші, тут в мене вже доходить воно потрішки. Ось. Багато фарби не давайте, щоб робота виглядала акуратно. Додаю ще коричневого, трішечки води. Вважайте, не давайте багато води, щоб не розлився бруд на вашій роботі. Давно ми з вами не малювали фарбами, правда? Тому час спробувати. Так.
Ось таке дерево в мене вийшло. Але основне в цій роботі не наше дерево, а гілочка. Я говорила, що ми будемо робити аплікацію котиків. Для цього мені потрібна вата. Я беру кусочок вати, десь приблизно ось такий, невеличкий, і його жмякаю. Стискаю з різних сторін, кручу так ручками, сильно-сильно. Не бійтеся, вата не образиться. Крутіть-крутіть. І коли скрутили такий шарик, можете ще так більше притиснути, беремо клей і добре змащую його клеєм. І чіпляю його, кріплю сюди. Прикріпила. Поїхали далі. Беру знову кусочок вати і скручую. Скручую, скручую, скручую. Так добряче. Для того, щоб вона легше скручувалась, можете макнути пальчик водичку і трішки дати водички собі до вати. Тоді вона вам буде легше скручуватися. Змащуємо клеєм і кріпимо сюди. І так догори робимо всю гілочку. Змастила пальчик, скрутила і змастила клеєм. Приклеїла. Взяла ще і поїхала далі. Таким чином робимо з вами всю гілочку. А тепер робимо так. І виходить в нас така гілочка з нашими котиками. Отож, що ми робимо далі? Далі я беру ще трішки коричневого і малюю такі маленькі листочки коричневі, які тримають наших котиків. Тримають. Зверніть увагу, що чим ближче до завершення моєї гілочки, то котики стають меншими. Ось дивіться. Бачите, які тут великі, а тут менші. Можете спробувати зробити так само. Тоді воно буде дивитися цікавіше і по-справжньому. Тут і тут. Тепер трішки додамо жовтого до низу наших бруньок, наших котиків. Жовтого з коричневим, але більше жовтого. Яким чином? Я змастила пензлик трішечки жовтим, трішечки коричневим і прохожуся по ваті. І трішки можна навіть зеленого дати такого. По ваті, знизу, трішечки, тик-тик-тик-тик-тик. Багато не даю, зовсім трішечки. Тут, там, де мій котик входить в гілочку. Ось тут такі крапочки. Але головне, щоб жовтого кольору було більше. Ось тут. Тут. І так на кожному котичку.
Ось так. Таким чином ми з вами зробили гілочку котиків. Мої хороші, що я очікую від вас? Я очікую від вас таку гілочку з котиками. Можливо, хтось захоче, то може намалювати ще пташку або білочку тут. З радістю перегляну ваші роботи в себе на пошті. Дуже чекаю. Не забувайте надсилати домашні, бо я їх переглядаю і тішуся разом з вами. І пам'ятаю, кому яку зірочку ставите. Гарного дня, мої хороші. Па-па!